Пам'яті загиблих журналістів на Прикарпатті традиційно вшанували медійників, які загинули під час виконання професійних обов'язків. Також відкрили пам'ятну дошку журналістам, яких вбили російські загарбники. Більше розповість Тетяна Куліковська. За півроку повномасштабної війни загинули 39 медійників. Серед них – фотограф Макс Левін. У беззбройного журналіста двічі вистрілили російські окупанти. 1 квітня після тривалих пошуків у районі села Гута-Межигірська на Київщині поліція знайшла загиблим фотографа та документаліста Макса Левіна. Максим у супроводі Олексія Чернишова, військовослужбовця і в минулому фотографа, вирушили у Гуту-Межигірську 13 березня документувати наслідки російської агресії. Пізніше стало відомо, що в районі, де Макс збирався працювати, розпочались інтенсивні бойові дії. Уже 15 років поспіль у третю п'ятницю вересня вшановують пам'ять українських журналістів. Аби згадати відважних борців за правду, медійники зібралися на алеї пам'яті у селі Остриня. Обабіч алеї пам'яті встановлено два пам'ятні знаки, на яких викарбовані 67 імен наших колег-прикарпатських журналістів. На жаль, за роки незалежності в Україні загинуло понад 100 журналістів через свою професійну діяльність. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну є 39 жертв війни. Вшанувати загиблих колег прийшла Марина Трубнікова. До повномасштабного вторгнення жінка працювала у прес-службі Ізюмської міської ради. В умовах війни журналістика – це не тільки професія мужніх людей, сильних духом, але це ще дзеркало. Дзеркало суспільства нашого, дзеркало політики, дзеркало нашої держави. Адже за нами спостерігає весь світ. І зараз кожен журналіст знає ціну правди, ціну слова і ціну помилки, на жаль. Роман Кривко – журналіст із Харкова. Ділиться, психологічно працювати стало складніше. Журналістика з викликами зустрілася, коли ми можемо і нашкодити, скажімо так, і треба трошки перебудуватися і, скажімо, більш виважено підходити до матеріалу. Десь заспокоюємо людей, десь їх інформуємо про те, як їм вижити, де отримати якусь допомогу, надихнути їх нашими перемогами на фронті. Символічно у знак пам'яті загиблих журналістів медійники посадили на алеї нові садженці.